Друзі, з вами в студії продовжує Роман Кравець працювати. І зараз з нами на зв'язку міністр закордонних справ 2014-2019 року Павло Клімкін. Пане Павле, слава Україні! Героям слава, вітаю НВ і вітаю Україну. Дуже радий вас чути, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. І зразу давайте говорити, напевно, про Польщу і Байдена. Сьогодні Байден прибув у Жешу, і дуже цікаво почути вашу думку, що приїзд Байдена означає. По світових ЗМІ дуже розійшлася картинка з Байденом, який їсть піцу з військовими. Хтось вважає, що це просто симпатична близькість до американських військ, але насправді ідея інша. Ідея полягає в тому, що американські війська в Польщі – це заслон для можливих атак Росії. І вони розташовані так близько до українського кордону, як тільки це можливо. І це означає, що вчора на самітах НАТО, також, звичайно, Великої Сімки, але насправді на саміті НАТО, там говорили про можливі відповіді, якщо Путін підніматиме ставки. І це означає більше бомбардувань, більше звірячих актів і воєнних злочинів або застосування зброї масового знищення. В публічній площині ми небагато почули про результати цього саміту і, відповідно, багато хто каже, ну, а все ж таки, ми так багато очікували. Але, насправді, не потрібно тут розганяти зраду. Тут основні рішення, вони будуть не публічними. Там навіть дискусія була без делегацій. І лідери НАТО вирішували, яка відповідь на які сценарії, до яких може вдатися Путін. Санкції, які застосовані, це вже економічна зброя масового знищення. Причому як тактично, так і замороження активів російського Центробанку, я вже скажу, що це така стратегічна зброя. Але є плани щодо майбутніх кроків. Ніхто вам на сьогодні не скаже, як вони будуть застосовуватись. Ну і, звичайно, чекаємо на завтрашній виступ Байдена. Там будуть дуже сильні сигнали стосовно солідарності і рішучості колективного заходу. І головне, звичайно, солідарності з нами. Байден також оголосить про нові санкції, і всі очікують, що буде також декілька дуже важливих речей. Питання таке, а так само в нього запланована, тобто в Байдена запланована зустріч із паном Дудою. Для чого зараз саме зустріч із президентом Польщі? Ну, оскільки Польща дуже послідовно виступає за те, щоб Захід робив не просто більше надавав зброї, не просто більше застосовував санкцій, а за якісну зміну, за захист заходом України. Саме Польща пропонувала ідею, яку ми обговорюємо з початку українсько-російської війни. Це спеціальна миротворча місія НАТО. І розуміючи, що для НАТО це розрив мозоку почати з території всієї України, ми ж пропонували, хай вони закриють гуманітарні райони, ключові міста, хай закриють гуманітарні коридори. Польща дуже послідовно просуває цю ідею. За це їм велике спасибі і респект. Ви знаєте також, що Польща разом зі Словенією і Чехією оприлюднила в план з 10 пунктів. Там дуже є багато класних речей, наприклад, не пускати російські судна до європейських портів, також заборонити весь транзит, врешті-решт застосувати санкції щодо всіх, я підкреслюю, всіх членів правлячої російської партії «Єдина Росія». Те, що я пропоную з самого початку війни. Поступово багато ідей починають заходити. От тільки мені дещо сумно, що весь Європейський Союз
не підписався вчора під цим планом, оце потрібно було б вчора прямо застосувати. Але є і приємна новина. Врешті-решт Європейський Союз дійшов до епохального зламу в своїй свідомості і відмовляється від російських енергоносіїв і з'їжджає з цієї голки як наркоман, який сидів на цьому так багато років. Це називається «нарешті зайшло навіть Німеччина». За цей рік повністю відмовляється від нафти і вугілля, на жаль, від газу тільки за півтора роки. Але тим не менше російська бензоколонка найближчим часом закривається. І це означає, що в середньостроковій перспективі російський режим зазнає краху. Я мушу вас запитати про Угорщину. Тому що мені зараз Угорщина не зовсім зрозуміла, і я думаю, для більшості українців так само. Тому що ми пам'ятаємо це звернення, особисто звернення президента до Орбана. Він каже прям «Віктор, іди подивися, будь ласка, у себе в місті, що, боже, я забув, як називається цей пам'ятник, про взуття, менше з тим. Що у нас зараз з Угорщиною? Я правильно розумію, що вони домовилися з росіянами про щось? Так, я в цьому впевнений. І мене ображає не стільки їх небажання піти на ембарго і газове, і нафтове. Ну, є ще інші європейські країни, які до цього ставляться занадто обережно і занадто чутливо. От мене, як українця, і думаю, що вас всіх ображає, що вони не пропускають зброю через свою територію. Навіть не те, що свою зброю не постачає, навіть не пропускають. І це насправді єдина країна на сьогодні. І я їм кажу, що слухайте, люди, ну згадайте 56-й рік. Прийшов Радянський Союз і придушив там повстання. Тисячі людей загинули. До речі, українці теж воювали на боці цього повстання. І це теж історичний факт. І якщо угорці зараз зраджують цінностям і свободі, і врешті гідності, то вони зраджують і українським угорцям, які зараз, до речі, в лавах Збройних сил. Ми ж всі знаємо, що і на Донбасі вони гинули, і зараз воюють. І це насправді от реальне бажання пропетляти між крапельками, а пропетляти між крапельками вже не вдасться. І це для мене дійсно нечесна позиція, і ми маємо це угорцям казати абсолютно відверто. Угорці – це дуже непрості сусіди. Це не вороги, але тим не менше дуже непрості сусіди. Але з цими сусідами потрібно розмовляти реально прямим текстом, гранічно жорстко, і казати, що покоління українців потім це запам'ятають, якщо вони не будуть пропускати те, з чим ми можемо боротися проти російської агресії. Мушу вас запитати про останню заяву президента Туреччини Ердогана про можливість компромісу між Україною та Росією по чотирьох пунктах. Серед іншого, там, крім нейтрального статусу, також було питання мови. Опісля, так, Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, заявив, що жодних компромісів по цих пунктах бути немає таких компромісів. Ви можете пояснити мені, як дипломат, що відбувається взагалі? Ну, це насправді має пояснити Офіс Президента. Беріть когось з Офісу Президента, робіть інтерв'ю, думаю, що буде цікаво, але якщо серйозно, я не знаю, Ердоган видає бажане за дійсне або дійсне за бажання. Ми знаємо, що переговори ведуться. Ми знаємо, що Росія дуже жорстко вимагає демілітаризації, на що ми аж ніяк не можемо піти за будь-яких умов. Оскільки Росія може взяти ситуативну паузу і потім, оскільки їй ніхто не може довіряти, піти на подальшу війну і на остаточне руйнування української державності. Тобто наш безпековий оборонний потенціал – це не просто червона лінія. Це дійсно те, що має бути недоторканим і святим для кожного українця.
Так само, як на мене, всі розмови про нейтральність, ну слухайте, ну Путін не вірить ні в які гарантії вступу чи не вступу до НАТО. Він прекрасно розуміє, що це політична історія. Для нього це частина пропаганди, яку він покаже потім всередині Росії. Це називається, щоб зберегти обличчя. Ну, Путін, звичайно, не самурай, але тим не менше вираз такий є. Що стосується української мови, то тут наша позиція має бути бетонною. Я бачив останнє опитування, не пам'ятаю чиї, або рейтинг, або щось. 83% українців, і ці 83% вважають, що українська має бути єдиною державною. І у нас же, слухайте, ну, у нас зараз викарбовується політична нація. Ніхто ж нікому не каже, якою мовою ти розмовляєш. Ти за Україну, ти борешся за Україну і йдеш далі. Тому насправді це навіть не про мову, це про ДНК нації політичної, яка зараз створюється. І надягти нам оцей весь маразм, як вони кажуть, там демілітаризація, денацифікація, вони б краще на себе подивилися. Насправді, якщо подивитися на сьогоднішню Росію, то вона повністю принципам фашизму, італійського фашизму, що не менше відповідає. Це культ історії, це ставка на силу, це реально жорстка диктатура, це власна логіка нацистська щодо домінування в Європі через сфери впливу. Але італійській логіці італійського фашизму сьогоднішня Росія вона на 100% реально пасує. Тому коли вони цей маразм продукують, то вони насправді навіть на свою аудиторію, врешті-решт, навіть вона якимось чином зрозуміє, що це не та реальність, яку можна надягти на голову. Це буде дуже поступово, оскільки там промиті мізки, ну, майже там 80+ населення. І я нікого не хочу ображати, але це населення, це не люди. Люди, які виступають за війну, люди, які реально готові, незважаючи на розуміння, відмовитись від людських цінностей, це населення. І, на жаль, Путіну вдалося перетворити людей в Росії на чисте на населення як таке. Там взагалі зараз захиті відбуваються. Я просто читав перед нашим ефіром російській NBC. Людям, які виступають проти війни, ставлять в будинках мітки, що це зрадники Росії. Ну, це дуже такі якісь сигнали жахливі. Я навіть не хочу в це залазити. Запитаю вас про Білорусь. Дивіться, там буквально 2 дні тому було повідомлено, що Білорусь висилає 12 українських дипломатів. До того, десь тиждень тому, група білоруських дипломатів, остання група білоруських дипломатів покидала Україну. Що зараз відбувається в нас з Білоруссю? Тому що всі там, ну, велика частина населення переживає, що Білорусь так само може вступити в повномасштабну війну. Ну, для Лукашенка це буде остаточний кінець. Для Білорусі це буде втрата і незалежності, і державності. А для Лукашенка це 100% буде кінець. Білоруські війська ніколи не воювали. Що вони будуть робити на нашій території? І всім же ж прекрасно зрозуміло, що ми до можливого вступу в Білорусі у війну підготувалися. І підготувалися добре. І коли вони підуть вперед, на них чекає реально ад, тобто повна м'ясорубка. В Білорусі це всі розуміють. Там соціальні мережі, вони на відміну від Росії, ще якось дивляться. На граби, на вибухи теж вони дивляться. І я думаю, що вони будуть займатися значною мірою тотальним саботажем. Проблема тільки в тому, що білоруські спецслужби і армія, вони просто інфільтровані тотально російськими агентами. Я вже не знаю, хто росіяни більше керують там, чи якось все ж таки Лукашенка. Тому Лукашенка зараз буде гратися і намагатися вистрибнути. То він нас там висилає, то сьогодні я знаю, що він поляків висилає. У нього всі вороги. Але чим далі він це буде робити, він заміняє такими акціями реальні дії. І, можливо, він хитрий колгоспник і намагається виграти час і не вступати в війну, сподіваючись,
на якісь домовленості чи зміну динаміки. Ну, прекрасно зрозуміло, що Лукашенко ні в яку війну не хоче, оскільки в цій війні йому остаточний кінець. Ну і Путін має розуміти, що вступ Білорусі в війну означає її тотальну дестабілізацію. І це означає з великою ймовірністю, що Білорусь все ж таки скоріше чи пізніше, але вистрибне зі сфери російського впливу. Хоча я думаю, що сьогодні Путін в умовах нестачі інформації може на це піти і жорстко пресувати все ж таки Лукашенка. І питання насправді останнє, якби не було дивно, про Китай. Глава Китаю Сі Цзіньпінь заявив, що світова спільнота має сприяти проведенню переговорів щодо українського питання. І він сказав, зокрема, що Китай продовжить відігравати конструктивну роль в регулюванні українського питання. Тож у мене логічне запитання, вибачте за тавтологію, до вас. Що з Китаєм? Я правильно розумію, що це означає, що вони не будуть підтримувати Російську Федерацію, чи врешті така можливість так само залишається? Що робить Китай? Він руками Путіна намагається тестувати червоні лінії Заходу і послаблювати Захід. Але так само йому не подобається путінська Росія. І він, на жаль, нашими руками намагається послабити путінську Росію. Вони грають одночасно в декілька ігор. Для китайської ментальності це дуже типово. Я знаю, що сьогодні у Джонсона була непогана розмова з китайським лідером, і той сказав, що війна в сьогоднішньому вигляді їм ніяк не пасує, вона їх не влаштовує, оскільки ціни на продовольство зростають як ракета. Ціни на енергоносії теж, а ви ж бачили, сьогодні ще був напад в Саудівській Аравії, і нафта знову 120 за барель. Тобто для Китаю все, що відбувається, це насправді жахіття і не просто негативне, а кошмарний сценарій. І Китай, я абсолютно впевнений, він буде намагатися через голову Путіна домовитись з американцями, домовитись про зовсім іншу логіку. І китайці, як розумні люди, розуміють, що світ не буде виглядати так, як раніше. І наша війна з Росією запустила процес перезавантаження тієї світової моделі, архітектури, пане яка Павло, діяла після Другого світового. Пане Павло, я дуже перепрошую, змушений вас перебивати, бо в нас уже новини. Тож дякую дуже вам, що приєдналися до нас. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.